Сьогодні нам на розгляд потрапляє блендер заглиблений Tefal HB94-3838, який забезпечує ідеальний результат кожного разу. Тому що це 1000 Вт потужності, 4 найгостріших лез і простота в управлінні. Виключна продуктивність поєднується з високою точністю в ручному блендері Tefal InfiniForce. Технологія PowerLeaks Life пропонує високопродуктивні леза з титановим покриттям. Забезпечує ідеальні результати та довголіття. Гострі леза з нержавіючої сталі гарантують високу ефективність і гігієнічність пристрою. З його допомогою можна експериментувати з численними рецептами та інгредієнтами – м'якими, твердими, а також змішувати будь-які необхідні продукти відповідно до ваших смаків і бажання. Завдяки компактним розмірам погружний блендер Tefal займає мінімум місця на кухні. Це ніяк не позначається на його функціональності. Пристрій працює і як подрібнювач, і як міксер. У комплект постачання входить зручний віночок і місткий стакан для подрібнення твердих продуктів, таких як горіхи, сир і м'ясо. Подрібнюй, збивай, змішуй. Завдяки додатковим насадкам його можна використовувати для приготування смузі, подрібнення зелені та овочів, збивання вершків і приготування смачного пюре. Він впорається з безліччю завдань. Одна кнопка – багато дій. Завдяки простоті та зручності дана модель допоможе впоратися з щоденними завданнями без зайвого клопоту. Спеціальна форма лез і чашечки не залишить всередині себе неперемелений продукт, а настройка швидкості регулюється силою натискання на одну кнопку. Блендер випускається двох кольорів – чорного і срібного. Його тип – заглиблений, матеріал чаші блендера – пластик, об'єм подрібнювача – 500 мл, кількість швидкостей – 2, потужність – 1000 Вт. Перед тим, як купити даний блендер, ми вивчили багато відгуків і вибрали саме цей. І скажу, що це зручний блендер, дуже компактна кнопка запуску, вона не втоплена, зручний в використанні і круто, що є 4 змінні насадки. Ми задоволені покупкою. Дякую за перегляд, з тебе вподобайка та підписка на наш YouTube канал. Підтримуй український контент. До зустрічі!